І знову всім привіт, це програма «Ранок онлайн». Прокидаємось разом з вами і дізнаємось нову інформацію, яку підготував для вас телеканал ОТБ. Друзі, ви знаєте, що літо – це пора, пора можливостей, коли просто неможливо, неможливо прогавити ці можливості. І от про саме таку вдачу ми вам і зранку і розповідаємо. В мене в студії Ілля Філіпенко та Світлана Калініченко. Вони прийшли до нас вже не вперше, прийшли із цікавими, несподіваними і невідомими, можливо, комусь інструментами. Про них ми обов'язково поговоримо докладніше, але привід, з якого вони прийшли, це фестиваль. Фестиваль етнічних інструментів, який проходитиме у липні. Називається цей фестиваль «Етнодрам», і ми докладніше про нього поговоримо просто зараз. Доброго ранку. Доброго. Ілля, Світлана, розкажіть, фестиваль «Етнодрам», коли, де буде проходити і в чому його особливість? «Этнодрам» будет проходить 8, 9, 10 числа, на следующей неделе. Будет проходить в Гамельшанских лесах, это недалеко от Коробовых хуторов, Змейской район. В чем его особенность? В том, что действительно фестиваль проводится уже 6-й год подряд, и фестиваль прежде всего основан на этнической музыке, также на этнической, мы стараемся развивать этническую культуру. У нас большое количество планируется различных этнических мастер-классов по игре на таких инструментах, как вот дахола, дарбука, в том числе джембе, на различных этнических инструментах. Также будут различные мастер-классы по йоге, у нас отдельно будет йога-зона организована. В том числе планируется массажная зона. На самом деле более детальную информацию можно найти, посмотреть в соцсетях по поводу нашего фестиваля. То есть там у нас достаточно все хорошо расписано. Светлана может добавить, что у нас также еще будет на фестивале проходить. Да, из необычного у нас будет транс-зона. В этом году мы постараемся совместить транс-музыку с этническими инструментами. Это будет необычно, захватывающе. То есть обещается программа нон-стоп с утра и до утра. Я думаю, будет очень интересно всем, начиная от детей до людей старшего поколения. Ну, у цьому році фестиваль дещо змінює своє обличчя, бо мені здається, до того якось було відчуття, що фестиваль більш такий релаксуючий, ближче до природи, а тут вже транс додається. Як до цього? Чи в чому необхідність такого саме обрання напрямку? Ну, во-первых, захотели мы продлить радость людей, то есть до самого утра. Не хочет лягать спать, нет. Да? А во-вторых, сейчас пошла тенденция к внедрению этнической музыки именно в электронную музыку, поэтому очень многие диджеи захотели принять участие в фестивале и показать то, к чему они уже пришли на данный момент. Чи будуть приїздити майстри саме етномузики з інших якихось регіонів або, можливо, з інших країн? Да, у нас буде в гостях спеціаліст по діджей-ріду, то по такого роду інструменту. Mm-hmm. Для вас Світлана може чуть попозже продемонструвати, як він грає. Із Ірана, Мілад. Також будуть гості із інших містів, в тому числі буде Михаїл Лактионов, да, из Москвы. Ваня Пух, очень известный киевский перкуссионист, Вадим Зицер. То есть у нас, в общем-то, будет такой, можно сказать, международный фестиваль. Ну, я думаю, що оскільки ми вже торкнулися теми діджеріду, то давайте зараз вже нам Світлана і продемонструє, як діджеріду звучить. Готова? Да, конечно. В тому числі будуть майстер-класи по этому інструменту. Ну, звук такий мощний, і коли дивишся, що дівчина, тендітна дівчина грає на такому величезному, на такій трубі, то, звичайно ж, хочеться запитати, чи не складно? Все относительно. А відносно чого? Було б бажання, можна навчитися грати на барабані і на діджеріду в тому числі. Тут задіяні легені, чи це більше губами вибивається? Діафрагма, легкі і, в принципі, ну, губи, это просто нужно расслабиться, а все остальное напрячь. Ну, я бачу, що ви прийшли із багатьма інструментами, етноінструментами і українськими інструментами, мені здається, тут навіть і не пахне, але зараз ми, мабуть, дізнаємося від вас докладніше, з чим прийшли, що і як тут називається. На самом деле, в принципі, у нас є один інструмент, який українського производства, скажімо так, це у нас
Ребята занимаются в Харькове, они делают такие замечательные кахоны. Инструмент интересен тем, что вы его можете с собой в дорогу брать. Он не очень много места занимает, в отличие от обычных кахонов, потому что они гораздо больше по размерам. Ну и, в принципе, имеет достаточно интересный звук. У него здесь по бокам также есть такие штуки, с помощью которых можно включать струны, добавлять дополнительный снейр, либо их убирать. Инструмент, я же говорю, хорош вот как раз тем, что его можно брать с собой на природу. Покажите. Да, а ще тут може оселитися ваша улюблена птиця, наприклад. Да, ну незвичний такий інструмент, ну струн я тут не бачу. Вони всередині вставлені, з лівої і з правої сторони. Ну, незвичний інструмент, це мабуть, вже для продвинутих користувачів видного інструментами. Не обов'язково, на самом деле, в общем-то, не обов'язково бути продвинутим пользователем для того, щоб навчитися грати на даному інструменті. Якщо у вас якісь є перкусійні навики, якщо ви граєте, там, предположимо, на тому же джембо, або на дарбуці, або на ударній установці, ви вполне зможете освоїти даний інструмент. Ну, в принципі, ті самі. Ну, по большому счету, да. Здесь у нас идет перкуссия. Ходимо далі. Що ще викликає цікавість? На що треба звернути увагу? Ми також взяли несколько інструментів. Один із них вот как раз сделан у нас в Україні. Інструмент називається дахола. В принципе, пока на сегодняшний день это достаточно редкий инструмент на территории Украины. Дальше особенность, это идет керамика, сверху натянута кожей. Пока, я же говорю, то есть у нас достаточно сложно найти эти инструменты, но они потихоньку-потихоньку начинают завоевывать, скажем так, Украину в том числе. В чем отличие от других барабанов? Очень интересный звук. Я вам могу немножко продемонстрировать. От мене завжди дивувало, як барабанний дріб, власне цей звук барабану, він впливає на людське тіло. От відразу починаєш відчувати якісь імпульси до танцю, і вже якось не сидиш, не дивлячись на те, що 8:30 на нашому годиннику, а вже хочеться танцювати. Ну, мабуть, не зря якісь африканські племена, вони використовують такі барабани для своїх диких танців. Так, що ще? Оцей інструмент мені взагалі не знайомий, який стоїть зараз на столі. Що це таке? Ось цей інструмент називається тонга драм. Толкен драм, прошу прощення. Він до нас приїхав з Африки. Інструмент чим інтересен? В принципі, він також використовується в етнічній африканській традиції. Якщо ми немножко зажимаємо ось цю частину, у нас кожа зверху натягується, за счет цього міняється звук. Я можу продемонструвати. Тут не можу сказати, що бачу великий діапазон музичного якогось різноманіття. Це використовується виключно, мабуть, у якійсь колаборації з іншими інструментами. Так, в основному, як доповнення к общей перкусії використовується. Свиня на столі. Це хто? Отдельно Світлана розкаже. Це свиня, яка вже посетила далеко не один фестиваль. Далеко не одну страну. Это Константин. Привет, на самом деле, это перкуссионный свин, который покорил сердца ни одного человека, ни одной женщины, на самом деле. И он используется, в принципе, теперь, когда он у нас появился, во всех музыкальных практически композициях, потому что он очень мелодичный, и он очень быстро развивается и узнает новые слова. Так. Додумались таки. Класно. Свині Константину можна поаплодувати. Ну, це клас. Свиня Константин, дайте я його також потримаю. Ранок онлайн. Ми познайомилися із Костю, тепер є, власне, рінгтон для ранка. Ранок онлайн. Свиня Константин для нас його проспівала. Так, ходімо далі швиденько. Що ще в нас є?
Есть такой инструмент, который называется Асалато. Инструмент пока тоже не особо распространен на территории Украины. Их на самом деле две штуки идет в комплекте. Но у нас вот именно чем данный инструмент интересен, он сделан из орехов. То есть он приехал из Африки. А у нас, к сожалению, только одна часть. Можно найти, в принципе, и у нас в Drumspace в том числе, дополнение, скажем, две части к этому инструменту, но вот здесь как раз вот оригинальный инструмент, скажем так. Каким образом на нем играют? Вот за счет перекидывания с одной стороны в другую, то есть мы можем задавать какой-то темпоритм. Ну, така альтернатива шейкеру, да, яким користуються, да, звичайно, музиканти. Вообще, в принципі, як правило, інструмент используют двумя руками. То есть така же приблизительно штука у нас в другой руке. Мы одной рукой можем задавать один ритм, другой рукой другой. То есть у нас немножко инструмент направлен на розкоординацію рук. А ще інструмент, який, власне, мою цікавість викликає, це оця глиняна ваза, яка стоїть на підлозі. Що це таке? Да, інструмент називається уду. Имеет африканские корни. Инструмент также на территории Украины пока не сильно распространен, но потихоньку уже начинает появляться в различных магазинах музыкальных в том числе. Здесь, если обратите внимание, имеется небольшое отверстие. Если мы наносим удар по данному отверстию, у нас меняется звук. Клас. Ну, це справжній перкусійний інструмент, хоча так подивишся, думаєш, ну, ваза собі, ваза, вона може видавати такі звуки. Клас. Ну, і наостанок, щось нагадуючи ханг, але, мабуть, це все ж таки не ханг. Да, это немножко другой инструмент. Этот инструмент скорее ближе по происхождению к инструменту, который называется тонго-драм. Он имеет африканские корни. Здесь в чем как раз отличие от того же ханг-драма, либо то, что у нас более распространено на территории Украины, это СПБ. Здесь определенным образом у нас прорезаны лепестки. То есть в зависимости от того, как они прорезаны, это, в общем-то, влияет на диапазон нашего звука. Дякую, дуже красивий звук. Все, що ми сьогодні почули, мабуть, можна віднести не тільки до етномузики, а до якоїсь альтернативної музики, бо тепер фолкові етноінструменти використовуються вже у більш широкому розумінні. Давайте, знаєте, що зараз зробимо? Ми поговорили з вами, власне, чого ми зібралися тут, це з приводу фестивалю етнодрам. І я знаю, що ви принесли нам квиточки, я буду користуватися своїм правом ведучі і буду ці квиточки від вас вимагати, можна сказати. Вимагати не для себе, вимагати для наших телеглядачів. А давайте мені їх зараз, я їх ще покажу. Чому буду вам їх показувати, друзі? Тому що квиточки дістануться одному з вас, і саме для того, щоб їх отримати, ці два квиточки, я так розумію, що це на всі дні фестивалю, потрібно зробити наступне. В нас є група у соціальній мережі ВКонтакті, вона називається дуже просто, телеканал ОТБ. Я буквально за декілька хвилин викладу світлину із цими квиточками туди, і ви у коментарях, будь ласка, викладайте свої світлини із якимось етнічними інструментами. Нехай це буде дербука, нехай це буде дахола, нехай це буде хоч лютня, хоч балалайка, але хоча б так от рядом могли стояти і отак от зробити собі селфі, але обов'язково викладайте таку світлину. Якщо це буде відео, де ви граєте на такому інструменті, то тим більше викладайте, і потім методом жеребкування будемо виявляти переможця. І сьогодні вже до 16:00 такий переможець, я сподіваюся, у нас з'явиться. Отже, телеканал ОТБ, соціальна мережа ВКонтакті, наша група, за декілька хвилин вже можна починати грати у нашу гру. Друзі, ще раз, 8-9-10 липня, фестиваль етнодрам у Гуміншанських лісах. Ілля Філіпенко та Світлана Калініченка сьогодні до нас завітали для того, щоб розуміти
розповісти і показати, власне, ті інструменти, які будуть, ну, ту частину інструментів, яка буде представлена на фестивалі. На даний момент ми будемо прощатися з нашими гостями. Дякую за те, що ви до нас сьогодні завітали. Що ж, ну, я сподіваюся, побачимося у Мішанських лісах. Що ж, а ми з нашими телеглядачами мандруємо далі хвилями нашої програми. Не перемикайтесь.